вітання всім телеглядачам М-студіо. Мене звати Ірина Марків. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні спілкуватимемось на тему розвитку спорту в регіоні, про діючі проєкти та перспективи. Заступником голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ігорем Шинкурюком. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго дня. Тож, перебуваючи на посаді відносно недовгий час, ви проявили неабияку ініціативність саме в питанні розвитку спорту в краї. Скажіть, будь ласка, чому це є важливим особисто для вас? І чи можна сказати, що наразі спорт є одним із пріоритетних напрямків діяльності в області? Ну, поза сумнівом, це є одним з пріоритетних напрямків взагалі в державі. І, в принципі, ми як орган виконавчої влади транслюємо ту політику, яка зараз на даний час у нас в державі ініційована президентом України і Верховною Радою України, і, відповідно, Кабінетом міністрів, і ми вже виконуємо ті задачі, ті програми і проєкти, які безпосередньо вже ініційовані в Києві. В той же час у нас є можливості самостійно розробляти програми, відповідно, щоб реалізовувати їх на території Закарпатської області. І я особисто чудово розумію, що спорт може бути якраз тим запобіжником і тим моментом, який безпосередньо об'єднує всіх людей, в незалежності від того, якої ти статі, раси. У нас мультинаціональний край в Закарпатті, це особливо важливо для нас. І тому, з урахуванням того, що я є куратором напрямку управління молоді і спорту Закарпатської області, я як людина, яка безпосередньо в спорті з самого дитинства, розумію, яким чином це треба робити. Розумію тонкощі, нюанси, деталі тренування, підготовки спортсменів і взагалі важливості самої ролі спорту в Закарпатській області для дітей, для дорослих, для нашого суспільства. Тому весь цей запал і всю цю енергію, яка в мене є, і у тієї команди, з якою я працюю, ми генеруємо в ідеї, які безпосередньо вже реалізовуємо на території нашої області. Безумовно, одним із найважливіших ідей є саме розвиток інфраструктурних об'єктів. Бо розуміємо, що для того, щоб виховувати молоде покоління майбутніх спортсменів, потрібно забезпечити належні умови для їх навчання. Як наразі проходять справи з цим? Ми знаходимося зараз на стадії реформування, так? Тобто всі галузі і всі напрямки в державі зараз реформуються, деякі почали реформуватися, деякі ми вже закінчили реформувати, а деякі ми лише плануємо розпочинати. І, можливо, раніше певна частина людей, яка не мала відношення до спорту, ми говоримо про чиновників будь-якого рівня, не звертала на це уваги або не розуміла цієї важливості. Так? То зараз у нас є можливість доносити це безпосередньо до апаратів державного управління, доносити це до людей, почути, як мінімум, це те, що необхідно робити не лише професійного спортсмена, але і молодь, яка безпосередньо займається фізичним вихованням, так? Тому що треба розділяти ці два напрямки, тобто спорт і спорт високих досягнень вищих, і фізкультуру. Хоча напрямок – це практично один той самий. І окрема є частина – це робота з молоддю, так? Тому що нам не треба забувати, що у нас в державі напрямку управління культури, молоді і спорту, і молодь займає досить велику частину роботи. І інфраструктура сама по собі, як частина економічного напрямку в спорті, вона є дуже важливою, тому що без надійної економіки ми не можемо будувати об'єкти, на яких безпосередньо ми будемо розвиватися. Зараз, з урахуванням того, що у нас тимчасово анексований Крим, і тимчасово, наголошую, у нас вийшла з-під контролю певна олімпійська інфраструктура, яка знаходилася в Криму. Спортсмени, які завжди брали участь в змаганнях і в підготовці до змагань світового рівня в Криму, вони мене чудово розуміють, тому що це досить болісна тема для всієї нашої держави. Тому що тренування в високогір'ї, да, на певних висотах, воно чудово впливає на загальну підготовку спортсмена, і можна краще підготуватися до різних видів спорту, до різних змагань. І цей напрямок ми просто зобов'язані реалізовувати в Закарпатській області, тому що зараз, я ще раз наголошую, Крима у нас тимчасово немає. Тому ми зараз розробляємо проєкт. Зараз є чудова ініціатива президента України, це 5-5-5 називається, вона 5 садочків, 5 шкіл і 5 спортивних об'єктів. Це, в першу чергу, треба розуміти таким чином, що обов'язково із державного бюджету будуть виділені кошти на щорічну побудову як мінімум 5 спортивних об'єктів. Це можуть бути стадіони, це можуть бути спортивні, великі спортивні інфраструктурні проекти, в незалежності від того, який це вид спорту. Так, ми зараз звертаємо увагу на мультифункціональність, тому що, наприклад, ми дивимося на гірські райони і дуже важко визначити конкретний напрямок спорту, да, який ми будемо там розбудовувати, тому що інфраструктури там практично немає. Тому для того, щоб дитина, а в подальшому підліток, юнак зміг визначитися для себе, яким саме видом спорту він хоче займатися, ми звертаємо увагу на мультифункціональну інфраструктуру. Це мультифункціональні спортивні майданчики, це мультифункціональні спортивні комплекси криті.
Це в горах, якщо порахувати економічно, то це можна все ввести в співвідношення з підвищенням економічного потенціалу туристичного і економічного конкретного регіону, де ми будуємо ці інфраструктурні проекти, де ми їх плануємо будувати. Це не дешеві проекти, але тренування збірних національних команд України, тренування наших закарпатських спортсменів і тренування європейських збірних команд, які будуть приїжджати до нас, а це питання вже з ними обговорювалося і певна конфігурація вже у нас вибудована, так, на нашому рівні, тому що ми співпрацюємо в рамках меморандумів і в рамках міжнародних угод між Закарпаттям і транскордонних, тобто між Закарпаттям, Румунією, Словаччиною, Чехією, також іншими, в тому числі і з місцевим самоврядуванням, селами-побратимами, дає можливість нам будувати і дає можливість запрошувати для тренувань на спортивні бази Закарпаття. Над цим ми працюємо, і перша спортивна база, яку ми побудуємо, обов'язково всі будуть про це знати, тому що це буде, ну, дійсно грандіозна подія. Ми плануємо це зробити. І в подальшому, звісно, результати цієї нашої роботи, їх буде видно не через 5 років, можливо, більше. Але я розумію, що нам треба це закласти, поки у нас є ця можливість, і ми цим займаємося. Угу. А щодо транскордонного співробітництва, можливо, реалізуються наразі якісь грантові проєкти? Стосовно спорту, ну, їх небагато, самої реалізації, поки що її немає. Але в основному, з урахуванням, ну, того, що у нас економіка розвивається, ми, ну, і в об'єднаних територіальних громадах, в окремих містах, селах, побратимах, в тому числі з нашими закордонними партнерами, ми практично завжди дивимося на інфраструктурні проекти, які стосуються безпосередньо розвитку міста, села, мається на увазі житлово-комунальних, мається на увазі в енергетиці, мається на увазі там в побудові там освітніх закладів, в ремонтах, всьому іншому, дороги. Тобто те, що безпосередньо треба зробити для людей, такі відчутні проблеми. Спорт, на жаль, він трошки висунутий назад, тому що це не є першою необхідністю життєвою, скажімо так, для людей, тому що погану дорогу відчувають одразу, а відсутність спортивного комплексу, ну, практично не відчувають. І саме тому зараз ми це впроваджуємо, ми ведемо переговори практично на кожній міжнародній зустрічі транскордонній, яка у нас є з нашими партнерами. І прикладом такої роботи цього партнерства є, наприклад, в Мукачівському районі побудова футбольної академії «Мункач», в яку угорці вкладають, ну, досить велику кількість грошей, і зараз вона будується, і вона побудується. Це буде просто грандіозний проект не лише для Закарпаття, а і для Угорщини, і в тому числі для Івано-Франківської, Львівської області, тому що вже зараз наша академія, яка тут працює, вона вже одна із топ в Україні. Про неї всі знають. Я постійно отримую інформацію про кількість людей і звідки вони приїжджають, привозять до нас дітей. І відгуки, ну, це те, чого ми очікуємо, і я знаю, що потенціал набагато більший. Відкриваються басейни, і мені дуже приємно сказати, повідомити, що нарешті, вперше за часів незалежної України, наш закарпатський спортсмен на п'єдесталі пошани з плавання. Раніше цього не було, і якби 10 років тому місцева влада і бізнес не почали будувати ці басейни, да, незалежності від того, з якою метою, це комерційна мета, чи це розвиток спорту, в будь-якому випадку ми знаходимо той напрямок, де ми можемо тренувати того спортсмена, де ми можемо і хочемо розвивати дитину. Звісно, бізнес і приватні підприємці йдуть на зустріч нам, ми підтримуємо як держава, батьки зі своєї сторони, і ми отримаємо ті доріжки, ми отримаємо той час для того, щоб тренувати цих дітей. Зараз безпосередньо з ініціативи тренерів, батьків, нашої роботи, ну, звісно, в умовах економіки теперішньої, ці результати, які демонструють наші плавці і плавчині, ну, вони круті насправді. І зараз вчергове наша збірна їде обласна на змагання чемпіонату України по плаванню в Дніпропетровськ. І ми також очікуємо на те, що у нас відповідно вже і будуть якісь місця. Окрім того, зараз група наших спортсменів знаходиться на Аравійському напрямку, готується до найважчих змагань в світі категорії Ironman. І ці спортсмени все своє тренування і всю свою підготовку провели тут у нас на Закарпатті. Це ужгородці наші, побудовані дороги, шосе, на яких вони можуть їхати на велосипеді. У нас є басейни, в яких вони можуть відпрацьовувати норматив по плаванню. І у нас є чудові парки, де вони можуть бігати, відпрацьовувати тренування своє по бігу. І зараз вони будуть виступати, представляти Україну і область. І, чесно кажучи, я особисто цим дуже пишаюся, тому що це практично було відсутнє у нас в області. І зараз вже аматори навіть
Вони розуміють, що у них є можливість, і вони приймають участь. І ми, як влада, всіляко їм сприяємо, тобто ми завжди чекаємо, ми спілкуємося з ними, а ми вислуховуємо ті зауваження, які є від них, як від спортсменів, до певних управлінь, які ми куруємо, до нас, як до влади, і ми відповідно до цього прислухаємося, тому що лише вони, і краще них ніхто не знає, яким чином повинна бути побудована інфраструктура, яким чином повинен бути організований тренувальний процес, і яким чином його треба забезпечити. І ми вже в межах того кошторису, який у нас є, в межах нашого бажання, тому що, крім того, ми можемо залучати і приватне партнерство, спонсорів шукати, тому що не завжди приватний підприємець може безпосередньо взаємодіяти із спортсменом. Коли вже в цей процес втручаються органи влади і безпосередньо допомагають, говорять за наш спорт в області, то будь-який підприємець, звісно, що йде на зустріч, тому що розуміє, що це виключно є інтереси держави і є інтереси окремих спортсменів, тренерів і спорту в цілому, ну, я можу казати за Закарпатську область. І таким чином все більше і більше приватного партнерства ми залучаємо до цього. Угу. Щодо приватного партнерства, наскільки я розумію, цей наслуханий вже на вухах проєкт пілотний щодо безкоштовного відпочинку школярів в горах Закарпаття, він саме є партнерським. Ось детальніше про нього розкажіть, хто взагалі може долучитися до нього, чи ще можна, і де він реалізується, власне? Ну, ідея виникла досить неочікувано. Все це було пов'язано із тим, що у нас практично немає цієї зими снігу. І я розумію, що в мене, коли я буду дитиною, в мене не було такої можливості, але завжди я мріяв, я знав, я бачив, як це відбувається в США, ну, ми бачили це по телевізору, ми бачили, як це відбувається в Європі, що яким чином організовується цей відпочинок зимовий для людей. Це не лише лижі, тому що гірськолижний спорт – це досить коштовний спорт, досить дорогий спорт, і далеко не кожна сім'я в Закарпатській області може собі дозволити його. Окрім того, далеко не кожна сім'я може собі дозволити поїхати на курорти Івано-Франківської області, Львівської і навіть Закарпатської області. Тому, враховуючи те, що дітей дуже багато, ми разом з приватними підприємцями, які вже безпосередньо планували розвивати свою інфраструктуру в Закарпатській області, планували відкривати так називаємо тюбінг-парк, так він називається. Це, до речі, прийшло до нас з Канади, з Америки, тобто там це культивується вже дуже багато років. Це дійшло до нас. Воно є повністю приватним. Але з урахуванням того, що у нас є добрі взаємовідносини, не лише особисті, а і як державно-приватного партнерства, нам, як представникам держави Закарпатської обласної державної адміністрації, люди довіряють, і мені це приємно казати, я можу це сміло про це говорити, тому що реалізація цього проєкту, по суті, і є тим фідбеком від приватного підприємця, тому що ті щасливі діти, які безпосередньо зараз мають можливість в будь-який день приїхати туди, на цей тюбінг-парк, вони для нас є основним показником нашої роботи. Тобто нам не потрібно ніякої реклами, ми це бачимо відразу. Тобто для мене основним звітом є цього, я лише прошу викладачів, старших, завжди присилати хоча б одну-дві фотографії для того, щоб я подивився на цих дітей, тому що в мене досить мало часу і в мене не завжди є можливість виїхати туди подивитися. І ми домовилися з бізнесом про те, що, по-перше, воїни антитерористичної операції, ветерани, їхні сім'ї, діти, а також діти загиблих військовослужбовців в ході проведення антитерористичної операції і операції об'єднаних сил, для того, щоб забезпечити їм в будь-який день, в будь-який час безкоштовне відвідування цього тюбінг-парку. І це навіть не обговорювалося, тому що бізнес був одним із ініціаторів цього напрямку, тому що певні люди, які є власниками його, мають пряме відношення до, в тому числі, до антитерористичної операції, допомагають нашим підрозділам в якості волонтерів, тому ця ідея була сприйнята дуже позитивно. І вже потім, з урахуванням того, що немає ніякої зими, ми просто вирішили, що ми повинні щось зробити для дітей. Це не є так коштовно, тому що в будні дні з понеділка по п'ятницю не так багато відвідувачів є. Тому ми вирішили зробити певні години дати для того, щоб діти під керівництвом класного керівника або старшої групи з будь-якої точки Закарпатської області заздалегідь зареєструвавшись в онлайн-системі,
могли приїхати туди і відвідувати його безлімітно, кататися, скільки їм заманеться. Я можу вам сказати, що я двічі я був там, я на це дивився збоку. Ну, це справді мрія мого дитинства. І я просто бачив цих дітей. І не було різниці, чесно кажучи, хто катається, діти, яким 8 років, чи дорослі, яким 20 років, мені здається, що вони були щасливі однаково, тому що це дійсно гарний настрій, чудовий. І для нас було дуже важливим питанням, щоб вони відчували, що ми як держава щось можемо для них зробити. Тому що в умовах досить важкої економічної ситуації, да, внаслідок того, що у нас іде реформування, тимчасово, звісно, важкої, ми розуміємо, що діти не повинні цього відчувати, так? Тобто ми можемо це відчути на собі, ми можемо це стримати, ми можемо це витерпіти, ну, ми повинні це зробити, але ми повинні зробити все для того, щоб діти цього не відчували. І ми це зробили, це діє будь-хто, будь-який навчальний заклад, група, ну, громадська організація, молодіжна, можуть безкоштовно прийняти участь в цьому нашому проєкті. Все, що потрібно, це просто зареєструвати групу свою в онлайн-сервері, вона миттєво реєструється, ви отримуєте спеціальний купон, під керівництвом старшої групи ви переїжджаєте безпосередньо туди на інфраструктуру, це або Свалява, або це Воловецький район, або Перечинський район біля Воєводина недалеко. Ви приїжджаєте туди і безпосередньо показуєте цей талон, вас перераховують, діток перераховують, що всі є. До вас прикріпляють спеціальних стюартів. Це додаткова опція, яку бізнес зробив для того, щоб було максимальне забезпечення безпеки, тому що ми звертаємо велику увагу на безпеку дітей. Це дуже важливий момент, тому що будь-яка травма на цих розвагах, ну, вона може кинути тінь на весь проект. Тому для нас це дуже важливо, щоб вони були всі здорові, щоб у них було все в порядку і щоб вони з гарним настроєм як прийшли, так і поверталися туди. Є ціла група підготовлених стюартів, з якими проводилися відповідні заняття, як потрібно забезпечувати роботу цього тюбінг-парку. Є спеціальна група медіапідтримки, яка фіксує, фотографує дітей, знімає це відео на квадрокоптери, на камери, для того, щоб зробити ролик, який потім дітям роздається, щоб кожна дитина могла себе бачити і потім пам'ятати про те, що цей відпочинок був. Як бачите, зараз снігу практично немає, а там на тюбінг-парку вирує справжня зима. І я всім раджу, у кого є можливість, у кого є діти, привезти їх туди, для того, щоб діти відчули, що все ж таки зима була в цьому році. Отак. Але тим не менш, зимовий туристичний сезон завершується. До якого часу діятиме цей проєкт? І враховуючи те, що він був пілотний, ось цьогорічного його реалізацію, ви задоволені і плануєте здійснювати так само на наступний? В цьому, ну, я можу сказати, що він був успішний з першого тижня роботи. Зараз, ну, я точно цифри не знаю, але десь біля 1000 дітей вже скористалися нашим проєктом, вже є членами нашого проєкту. І, ну, я і в місті з приватними партнерами, ми дуже радіємо цьому. Цей проєкт буде тривати до тих пір, поки температурний режим в тих, бо це практично все гірські напрямки, там трошки температура нижча, вона дозволяє працювати, плюс у нас є штучне засніження в цих напрямках. І поки температурний режим буде дозволяти, до тих пір у нас буде працювати цей тюбінг-парк і до тих пір буде працювати наше партнерство в цьому році. Ми домовилися про те, що ми зафіксуємо цю роботу в подальшому для того, щоб щорічно вона мала місце, тому що успішнішого проєкту молодіжного на практично повністю волонтерських засадах. Так? Тобто, по суті, сюди вкладено лише інтелектуальний труд, авторитет і бажання органів виконавчої влади в обличчі Закарпатської обласної державної адміністрації і відповідного підрозділу «Спорт для всіх», який є у нас в управлінні молоді і спорту, тому що наша ця команда цим безпосередньо займається, контролює ці моменти. Тобто це не є якийсь неконтрольований процес. Так? Окрім того, що він контролюється повністю приватним підприємцем, який безпосередньо надає можливість, у нас є спеціальний підрозділ в обласній державній адміністрації, який конкретно займається, контролює і веде всі ці питання. Тому що це безпосередньо інформаційне забезпечення, людям треба пояснити завжди. Є телефони, на які можна завжди подзвонити і запитати про умови, тому що є люди, які мають можливість користатися інтернетом, є люди, які не дуже користуються ним, є села, в яких взагалі немає інтернету. Є куча різних нюансів. І ми створили умови для того, щоб не було обмеження, щоб кожна дитина і кожна група молодіжна мала доступ
до цього проєкту, і вони користуються, вони приїжджають практично зі всіх районів. Від Рахова до Березного, школи, Ужгород, самі міста приїжджають. Ну, дійсно, 1000 людей – це дуже багато, насправді, враховуючи те, що ми його зробили дуже швидко, і часу на те, щоб відтягувати або презентувати його, або розказувати, у нас практично не було. Тому що головною метою, я підкреслюю, було виключно забезпечити дітям нормальні умови для відпочинку, ну і протестувати себе, свої сили, тому що ми нова команда, і нам треба розуміти, чи можемо ми їх реалізовувати, чи довіряють нам люди. Ну і ось реалізація цього проєкту, вона говорить сама за себе. Насправді це дуже приємно чути і бачити. І продовжуючи тему зимових видів спорту, хотіла би зупинитися на прийдешніх гірськолижних змаганнях, що будуть проходити, наскільки мені відомо, на теренах Боржави. Так. Давайте детальніше розкажіть нам про це. Ну, це також, можна сказати, що це також пілотний проєкт. Чому? Тому що дуже давно на теренах Боржави не проводилося гірськолижних змагань такого рівня. У нас є курорт в Костерно, який постійно приймає змагання по сноубордингу, по фрістайлу, але ми повинні задіювати всі точки в Закарпатській області для того, щоб місцеві мешканці мали можливість відчувати, що вони приймають участь взагалі в суспільному житті України. Тому що ті люди, які безпосередньо перебувають в гірській місцевості або працюють там, хто має можливість виїжджати в великі місця або їздити періодично, вони розуміють, про що я говорю. Тому що дуже багато людей виїжджає за кордон із гірської місцевості. Так? Вони не бачать себе там, вони там не бачать якогось напрямку. Це стосується економіки і вже певних звичок, так? Тому що це вже поколіннями і сім'ями. Але якщо ми змагання привозимо на певну місцевість, яка відповідає повністю всім міжнародним, в тому числі стандартам, у нас оживає вся інфраструктура. У нас їздять машини, у нас приймають участь волонтери, приїжджають на цю місцевість лижники з не тільки з України, а спортсмени і з Європи в тому числі. І у них є можливість побачити, ну це просто неймовірні краєвиди, які є у нас в Закарпатській області, і ми можемо показати ту інфраструктуру, яка у нас є. Тому що далеко не кожна людина в Україні і спортсмен знає, що у нас є, наприклад, витяг на Боржаві. Так? У нас більшість знає, що у нас є витяг в Костроду. Так? Не знають про Боржаву, але це також один із проєктів приватного державного партнерства. А в плані чого? Приватні підприємці, які безпосередньо є власниками цієї канатної дороги, яка є на теренах Боржави, вона це ну, одна з найкращих локацій взагалі в Україні. Тому що висота досить висока і температура дозволяє триматися снігу досить довго. У нас є там ну, дуже круті підйомники, у нас там є дуже фаховий склад, персонал, безпосередньо який забезпечує роботу цієї інфраструктури. І укатка снігу, тобто там є дуже омега-таймінг, є дуже багато нюансів. І Федерація лижного спорту України, в тому числі і осередок Закарпатської області, яким керує ГІСИМ Василь Михайлович, вони безпосередньо, як професіонали своєї справи, знають, де краще їм займатися. І коли ми визначалися, де ми ще можемо провести гірськолижні змагання, то це була відповідна нарада і консультації саме з ними, тому що вони професіонали, вони стоять на лижах по 50 років. Тобто вони розуміють, що їм краще. І вони сказали, що так, якщо це є можливим, тому що раніше це було неможливо, то це треба зробити. І ми об'єдналися разом з підприємцями, з Федерацією управління молоді і спорту Закарпатської обласної державної адміністрації, відповідні школа «Спартак» і всі інші дотичні до цього люди і організації об'єдналися для того, щоб провести його і саме дитячий, що дуже важливим. Тому що я розумію, що у більш дорослих спортсменів є можливість і працювати, і тренуватися. Десь вони вже ну, бачать себе, десь перспективно, десь виїжджати, залишатися. У дітей цієї можливості немає. Да? І ми знаємо, що для того, щоб вони виросли спортсменами, я як спортсмен з дитинства можу сказати, що спорт виховує в першу чергу в тобі людські якості, справді людські, а вже потім спортивні. Так? То для нас, як для держави, є фундаментом ця дитина, яка буде займатися спортом. І ми вирішили, ми запланували, Федерація лижного спорту України пішла нам на зустріч, зробила в календарі зміни, і ці змагання відбудуться з 1 березня по 4 березня на теренах полонини Боржави. Там є сніг, я це знаю, я постійно контролюю цю ситуацію, там справжня зима. Більше того, паралельно ми працюємо з молоддю, саме в гірській місцевості, і ми, молодь,
будемо залучати в якості волонтерських рухів, волонтерського напрямку безпосередньо для проведення цих змагань. Це можливість контролю перебування людей, туристів на локаціях, да? Тому що діти місцеві, вони знають, куди йти можна, куди не йти. Це волонтери, які будуть стояти на реєстрації, будуть працювати разом з поліцією. Так, їхнє завдання буде дуже просте. Їхнє завдання буде бути просто корисними, да? Долучитися до цього. Тому що в гірській місцевості не так багато є напрямків, де молодіжні організації, в принципі, можуть розвиватися. І ми створили цей проєкт, ми внесли зміни в цей графік проведення гірських лиж в Україні для того, щоб максимально його використати не лише для спортсменів-лижників, а й для місцевих мешканців, тому що я дуже вболіваю за них. Я знаю, що досить важка економічна ситуація в гірській місцевості, і ось ці змагання, оці люди, які приїдуть, вони дадуть економічний поштовх району, раз, туристичний, два. Ну і безпосередньо діти, які будуть приймати участь в якості волонтерів, супервайзерів там вже на місці, для них це буде насправді велика пригода. І під це ми вже вибудовуємо лінію учнівського самоврядування, яка у нас є в Закарпатській області, будемо це підвищувати, здійснювати, тому що дуже скоро ці діти перейдуть в категорію студентів, і ми не хочемо втратити цей момент, ми хочемо вже бути з ними разом, ми хочемо вже спілкуватися, ми хочемо мати вже там контакт, для того, щоб при переході їх, цих дітей, в студентську вже вертикаль, щоб воно не втратилося, а лише примножилося, тому що вони стають більш свідомі. Ну і в подальшому, після випуску, це безпосередньо кадри для управління, для державної служби, взагалі для державного будівництва. Тому для нас це дуже важливо, насправді це дуже велика робота, вона об'ємна, ми постійно над цим працюємо, і наша команда, я розумію, що не все може получатися, але ми досить мало працюємо, і я впевнений, що трошки треба часу і терпіння, і все буде круто. Я в цьому впевнена, чесно кажучи, спілкуючись з вами, дійшла такого висновку. Так. Щодо молоді, щодо дітей, хотіла би спитати. Ми розуміємо, що дуже важливими є ті всі моменти, що ми з вами обговорили, організація змагань, матеріально-технічна база, розбудова інфраструктурних об'єктів, але водночас важливою є якась певна просвітницька діяльність, тобто вироблення мотивації до здорового способу життя, так, до займання спортом. Чи проводите ви якісь, можливо, організовуєте лекції, семінари, практикуми для того, щоб популяризувати цей спорт серед молоді? Саме, як я раніше казав, ну, для нас взагалі здоровий спосіб життя, ну, це є ціль. Так? Тобто, ну, кожна людина здатна обрати собі те, що вона хоче, але для нас, ну, як для представників держави, тобто я буду говорити так, тому що я представляю орган виконавчої влади, до цього я робив це просто як людина, як спортсмен, зараз я це все реалізовую вже на рівні області, як чиновник. Я можу вам сказати, що без здорової молоді, фізично здорової в першу чергу, морально, психологічно, вже потім розвинутої всебічно, ну, дуже важко буде побудувати реально нормальне суспільство. З цього ми починаємо, так? І одним з головних моментів є це особистий приклад. А хто б що не казав, ніколи в житті цей сегмент не буде здвинутий, тому що діти, вони бачать і вони роблять. І якщо, і це те саме касається суспільства, не може бути здорова пропаганда, здорового образу життя пропагандуватися людьми, які не ведуть здоровий образ життя. Так? Тобто людина повинна розуміти, про що вона говорить, і що вона пропагандує, що це за здоровий образ життя, і жити цим. І лише тоді діти, підлітки розуміють, що якщо про це говорить людина, яка має до цього відношення, то це можна повторювати. Для цього ми зараз також вже готуємо проєкти участі чиновників із органів місцевого самоврядування, із органів виконавчої влади практично у всіх спортивних заходах, які є в області. Це півмарафони, це любительські забіги, це плавання. Тобто будь-який вид спорту, в якому може виступати аматор, ми хочемо також там приймати участь. Безпосередньо для того, щоб бути частиною суспільства. Тому що воно так і є по факту. І неможливо, і не потрібно це розділяти. І другий елемент, який дуже важливий для мене особисто, це дати можливість кожній дитині, кожній молодій людині доступу до інформації. Тому що Конституція в першу чергу зобов'язує нас робити все, щоб не обмежувати людей в цьому. Да? І молоді люди, вони не завжди розуміють, що їх можуть в чомусь обмежувати. Ми повинні дати можливість доступу до інформації про можливість заняття спортом, про якість його, про напрямки до кожної молодої людини, до будь-якого віку,
Да, в той момент, коли вже вона, дитина, переходить вже в підлітка, так, в юнака, розуміє, вже, що взагалі таке спорт і для чого він потрібен, або здоровий спосіб життя. Тому ми впровадили такий проєкт, також він пілотний. Ну, якби зараз практично все, що ми робимо, це пілотні проєкти, тому що їх не було до нас раніше. А дуже добре, що ми орієнтуємося зараз в розрізі сьогодення в SMM сегменті роботи, і ми знаємо, як донести правильну інформацію до широкого кола молоді, тому що практично всі використовують соцмережі. І окрім стандартної роботи телебачення, інтернет-ресурсів сайтів, є соціальні мережі, є інші канали, до якими ми доносимо до молоді ту інформацію. І ми створили проєкт, який називається «Відкрита платформа». Це абсолютно волонтерський проєкт, він також здійснюється управлінням молоді і спорту Закарпатської обласної державної адміністрації, а конкретно відділом молоді, тому що він направлений на розвиток якби, особистості самих молодих людей. Що він включає в себе? Раз на місяць або раз на три тижні, в залежності від того, яка є можливість у наших спікерів, ми збираємо людей на відкритій платформі в різних точках нашої області. І створюємо інформаційний фонд таким чином, щоб кожна людина мала туди доступ, в незалежності від того, на якій мові він розмовляє, звідки він, іноземець чи українець, бідна чи багата чи забезпечена людина, який в неї вік, старша чи молодша, будь-яка людина може прийти на цю відкриту платформу, знайти собі там місце, посидіти, послухати. Вона може не задавати питання, так, але вона може відчути себе от в цій групі людей, тому що я можу вам сказати відверто, що це просто надзвичайна енергетика, там, ну просто це надзвичайно. Там немає жодної людини, яку туди притягли, так. Ніхто туди нікого не зводить, ніхто не заставляє прийти, сидіти там, слухати. Назначається дата, назначається день, ми інформуємо це, про це, що приїжджає якийсь спікер. Стосовно спікерів, щоб не забути, це завжди люди топ-рівня. Це народні депутати України, голови комітетів відповідних, професійні адвокати, це діячі культури. Це професійні спортсмени, це паралімпійці, це ветерани антитерористичної операції і багато-багато інших людей, які безпосередньо зараз своїми руками і своїми діями будують історію. І саме головне, нас цікавлять виключно люди, які побудували самі себе. Тому що є різні напрямки. Да, у нас є напрямок більш професійно-інформаційний, да, де ми до певної категорії молоді доносимо конкретну інформацію, яка коштує величезних грошей. Але цих грошей немає, і доступу безкоштовно до цієї інформації немає. Ми знаходимо можливість знайти цього спікера, який на волонтерських засадах доведе цю інформацію до них, і щоб вона у них залишилася. Ці зустрічі завжди проводяться у форматі відповідь запитання, без лекційних начитувань. Тобто ми представляємо спікера, і ми даємо 2 години кожному дати запитання, і на кожне запитання спікеру дати відповідь, для того, щоб інформація була доведена. Тому що лекційні заняття – це зовсім інша справа, вони всі навчаються, у них є можливість отримувати базу. Тут ми говоримо про делікатні моменти. І зараз я знаю, що дуже багато людей відгукнулося на цей проєкт, і мені це дуже приємно зазначити. Ми очікуємо Ірину Галай, нашу альпіністку, головну українську зірку, яка і зараз перебуває безпосередньо там, в горах. Ми чекаємо її, коли вона прийде, для того, щоб у молоді була можливість поспілкуватися з нею і щоб у неї була можливість розказати свою історію життя. Яким чином вона йшла до того, прийшла, тендітна дівчина підкорює самі великі вершини, які є в світі. Ну, насправді це вартує поваги і ми чекаємо її. Точно так же ми чекаємо наших паралімпійців, які закарпатців, які приймають участь і готуються до олімпійських, до паралімпійських ігор. Ці люди взагалі для нас є прикладом, і я розумію, що для будь-якої молодої людини, яка вважає, що в неї є труднощі в житті або труднощі в тренувальному процесі, після того, як вони поспілкуються з тими людьми, у яких немає кінцівок, або які обмежені фізично, але виступають через біль, через неможливість, виступають на цих змаганнях, представляють Україну, то будь-яка проблема у здорової людини, вона зникає сама по собі. Потім у нас ідуть народні депутати, кваліфіковані, які багато років працюють над тим, що створюють законодавство, в принципі, створюють цю законодавчу реальність, в якій ми живемо. І в подальшому у нас
і вже поблоково розбито. У нас є окремо юристи, у нас є окремо по туризму. Тобто є чим займатися, насправді. Я думаю, що ця відкрита платформа, цей проєкт буде жити, він вже зараз живе, у нас вже були ці лекції, ну це семінар, скоріше всього. Він отримав високу оцінку і схвалення від людей. Мені дуже приємно, що це все працює. І найприємніше з цього всього, що ми не витратили практично ні одної копійки на це. Тобто своїм ентузіазмом, ентузіазмом нашої молоді, на добровільних засадах наших гостей, ми це створюємо і показуємо своїм прикладом, що реальність ми можемо створювати реально своїми руками і об'єднавшись. Ось так. Тож, є ким пишатися, є від кого вчитися, ну і головне, щоб в молоді було це бажання. Так. Ну і наостанок нашої розмови пропоную вам сказати від імені не очільника області, а простого чоловіка, який любить спорт, кілька приводів, чому взагалі потрібно ним займатися і вести здоровий спосіб життя. Ну, я можу сказати від себе, що, по-перше, це школа життя. І ваше заняття спортом – це важка праця. І якщо ви можете зробити маленькі речі, то ви зможете зробити великі. Якщо ви не можете робити маленьких речей, то ви ніколи не зможете робити великих. А всім нам треба працювати в тому напрямку, щоб максимально робити те, що ми можемо, і використовувати наш потенціал і можливості нашого тіла, нашого духу в тому напрямку для того, щоб реалізувати себе як людину в подальшому, щоб це могло спроєктуватися на вже роботу нашої реальності, побудову держави. Тому обов'язково треба займатися спортом. Обов'язково треба берегти своє здоров'я, його треба розвивати і треба бути успішними. Тому що практично всіх спортсменів, яких знаю я, практично всі люди, які займаються спортом, це практично, ну, в 90% це успішні люди. Це крутий колектив, тому що однодумці, спортсмени – це, ну, завжди окрема сім'я. І я можу сказати, що я зараз продовжую займатися, і якщо Бог мені дасть таку можливість, я буду цим займатися до кінця своїх днів. І це насправді круто, тому що я особисто вже без цього не можу. І я знаю багатьох людей, які також думають, як я. Тому я всіх запрошую займатися, молодь, не витрачати час на марні речі. У нас є багато крутих проєктів, у нас є дуже багато крутих секцій, у нас є дуже багато крутих напрямків, і у нас є всі створені умови для того, щоб займатися спортом, в незалежності від того, який у вас фінансово-економічний стан. Все, що вам треба зробити, вам просто треба зібратися, прийти до тренера, прийти до спортивної зали, сказати, що ви хочете і можете. Якщо подивишся на любого олімпійського чемпіона, якого зараз є, на топ-спортсменів, то всі вони скажуть, що вони прийшли практично всі з бідної сім'ї, у них нічого не було, у них не було що вдягати. Але зараз це люди і спортсмени топ-рівня. Я знаю, що цей потенціал Закарпаття практично не вичерпаний. І я знаю, що в майбутньому, через 5-10 років, наше Закарпаття буде не таким середняком в Україні, а буде топом в усіх напрямках спорту. Я в цьому впевнений, я до цього докладу максимально зусиль. Ну і безпосередньо зараз я приймаю участь в багатьох змаганнях, тому можу так сказати, що я роблю власним прикладом і всіх запрошую. Це дуже класно. Тож, щиро дякую вам за таку інформативну бесіду. Бажаю вам витримки, наснаги, нових ідей, ну і сил в їх реалізації. Дякую. Буду рада зустрітися знову на цьому ж телеканалі. Дякую, навзаєм. А вам, дорогі телеглядачі, бажаю займатися спортом, жити здорово і бути здоровим. До зустрічі.